Падай. О! Це історія про баскетбол Сергія Кожухаря і Константина Черв'яка. Йоу, васап, мен? Як ти заповз на вулиці Лос-Анджелеса? Я просто нігер, я тут живу. Я тут живу. Йоу, Майкл, ти в чистилищі. Я тут живу, якби, тебе це не смущає? What a shot! An incredible shot by LeBron James. Cleveland Cavaliers! James! And furthermore, don't bring that weak stuff in here! Play to the crowd of Чого я на російській мові розмовляю? Нас що, бидло? Не висвітлюємо бандер. Я прихильник гіпотези паралельності світів. Не підтвердила існування цієї істоти. Long three-pointer. Calmly knocks down. He says, hey, I've done this before. Another moment indelibly etched into